Жуй! Леди! Замесли! Гуляем! Гуляем линии! Жирен устала! Жалко, только хотел вернуть назад, крок назад! Присоединиться, шеф! Леди! Ви прибули для подальшого тримання в табір для тримання військовополонених захід 1. Військовополонені після прибуття 14 днів обов'язково перебувають у карантині. Що це таке карантин? Це дільниця, в якій ви знаходитесь протягом 14 днів. З вами там працюють медики, психологи і інші служби табору. Вам дозволяється звертатися до адміністрації табору та Міністерства юстиції. Воєнно-пленний Тараненко Олександр Николаевич, 17.05.89 року народження. Город Тараненко, Луганська область. Значить, заходимо для обшуку в цю кімнату. Всі речі, які знаходяться у вас в кишені, здаємо на стіл. Далі по команді. Розуваємося, стаємо на... Ще. Розувайся. Перший душ. Зліва кран. Лівий кран. Зараз ми піднімаємося на четвертий поверх. Там ми будемо застеляти свої спальні місця. Покажемо, де ваша тумбочка, табуретка, де ставляться ваші безпосередньо особисті речі. Умивальники, туалети, все вам покажемо, роз'ясню. Це є ваші спальні місця, де ви будете проживати. Кожен запам'ятовує своє спальне місце. Табуретка, тумбочка одна на двох. Там ставите свої зубні щітки, зубні пасти, туалетну бумагу, мило, шампунь. Зараз ви, кожен для свого спального місця, застеляєте наволочка, простинь, одіяло. Зрозуміло? Так. Які, можливо, є питання? Відсутні. Відсутні на даний. Добренько, тоді приступаємо до застеляння спальні місця. Можливо, є такі, що не знають, як застеляти спальні місця. Ми можемо показати. Знають всі, як застеляти? Всі знають. Приступаємо. Я обов'язково.
Давайте дальше вместе. Команда підйом. 6.00 проходить команда підйом. Піднімаєтесь. Після того є ранковий туалет, заправка спального місця. То, що тільки що ви заправили. Зрозуміло, так? Після цього ми виходимо на вулицю. Залишається, згідно графіку прибирання, 6-8 чоловік. Згідно розпорядку дня, який буде сьогодні вам доведено. Після того 6 чоловік або 8 займається прибиранням, вологим прибиранням, провітрюванням спальних приміщень. Всі інші гуляють в локальній дільниці. Якщо погані погодні умови, перебувають тут у світлиці, переглядають телепередачі або дивляться новини. Після цього у нас йде сніданок. Після сніданку у нас йде вивід на роботу, який триває 8 годин. 14 днів на карантині ви ще на роботу залучатися не будете. 14 днів, ті, що ви будете зараз тут, вас будуть вивчати як особистість. Всі залучаються до роботи, крім офіцерів. Офіцери залучаються до роботи по бажанню. Є бібліотека, де ви можете взяти собі якийсь підручник і тут в світлиці прочитати, або безпосередньо у бібліотеці. Це все згідно чітко розпорядку дня. Сьогодні вас ознайомлять з порядком писання і отримання листів, посилок, що вам можна, що вам не можна. В цих посилках, які заборонені предмети, які заборонені речі. Ви працюєте на роботі, заробляєте кошти, вам виділяється зарплата, є в нас магазин, і в цьому магазині ви можете придбати сигарети, сірники, продукти харчування, речі такі необхідні для гігієни, все, що вам буде потрібно.